Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про хід вакцинації у Дніпропетровській області. У нас в гостях Вікторія Кулик. Вікторія Кулик – виконувачка обов'язки директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації. Професійно займається реформою медичної галузі. Відповідає за вакцинацію від коронавірусної хвороби у Дніпропетровській області. Хобі – рибалка, кулінарія. Вікторія Вікторівна, я радий бачити вас у нашій студії. Ну, власне, перше питання. От станом на зараз, станом на сьогодні, які обмеження діють у Дніпропетровській області у зв'язку із цією пандемією, яку ми переживаємо вже другий рік? Доброго дня. Я теж рада вас вітати. Сьогодні, ну, це для всіх відомі нам ті обмеження. Область знаходиться на помаранчевому рівні. Це і дотримання дистанції 1,5 метра, це носіння масок, обов'язкове миття рук, дезінфекція рук, це заповненість нашого транспорту на рівні сидячих місць і особливо в засобах індивідуального захисту, це якісь там відвідування громадські не більше 20 осіб, це обмеження щодо наших кафе, ресторанів у нічний час. Ну і також люди не повинні виходити на подвір'я без того будь-якої потреби і повинні мати при собі обов'язково документ, який засвідчує особу. Так, ну всі про ці обмеження знають, але ми знаємо, у нас так народ не завжди це виконує. Вже так звикли до цієї пандемії, да, що багато хто не звертає, а тим не менше ми бачимо, от, які цифри, про це ми ще, я думаю, поговоримо, які цифри маємо станом на сьогодні. Вікторія Вікторівна, а я хотів запитати про той департамент, який ви зараз очолюєте, де є виконувачкою обов'язків. Власне, як він працює? У звичному режимі чи якісь люди працюють дистанційно? Тобто, як це відбувається на практиці? На практиці, на жаль, ми не можемо зволікати. І це така стратегічна галузь. Тобто, ми працюємо 24 на 7. Ми цілодобово на зв'язку. У нас обмежений доступ щодо громадян. Ми приймаємо всі звернення та всі листи в електронному вигляді. Та стоїть поштова скринька на вході до будівлі. А все інше працівники повинні діяти оперативно, злагоджено для того, щоб медична система працювала на всі 100, і ми маємо рятувати людей. Ну, тобто, чи вірно я розумію, виходячи із ваших слів, що не дивлячись на ті обмеження, які є, в принципі, департамент на сьогодні виконує всі свої функції, які на нього покладені згідно із законодавством? Так, і всі дотримуються засобів безпеки обов'язково, вони ходять в захисних масках, і на сьогодні я хочу констатувати, що в нас всі, слава Богу, здорові, нікого нема на лікарняному. Так, це саме мається на увазі ваш департамент, так? Так, охорона це здоров'я. Стосується нашого департаменту. Вікторія Вікторівна, ну, в принципі, дай Бог всім здоров'я, да, і в подальшому, але тим не менше, от те, про що ми сказали, ми бачимо ті цифри, які є на сьогодні. В принципі, Дніпропетровська область вже кілька, мабуть, тижнів, ледь не кожен день у лідерах антирейтингу. Перед нами завжди Київ іде, ми то на другому, то на третьому місці, по кількості тих, хто підхопив цю хворобу, цю, навіть не знаю, як її назвати правильно, да, вже всі втомилися від цієї пандемії. От із чим ви пов'язуєте такий сплеск, такий ріст от захворюваності саме зараз? Це про те, що ви сказали, що є певні обмеження, але їх не дотримуються, чи щось інше, чи, можливо, щось у комплексі із цим? Ну, в першу чергу хочу сказати, що так, це наша безвідповідальність. Ми просто всі розслабилися, ми думаємо, що якщо ми вірус не бачимо,
очима своїми, ми його не відчуваємо руками. На жаль, так люди побудовані, що вони безвідповідально до цього відносяться. Але коли приходить хвороба, ця хвороба така досить агресивна, да, вона невидима, вона жорстка, ми її не бачимо. Але ті карантинні прості рекомендації, які визначені, їх треба дотримуватися. І в комплексі дійсно вони допомагають. 100% цього не може бути, і наша зустріч, вона пов'язана з вакцинацією, ми говоримо, що вакцинація – це єдиний спосіб набути колективного імунітету. І тому я всіх прошу жорстко дотримуватися тих простих рекомендацій. Ми повинні знати, що в першу чергу ми захищаємо не себе, коли вдягаємо маску, чи миємо руки, чи дезінфікуємо. Ми повинні дбати про своїх рідних і близьких. Ми, мабуть, розучилися їх любити. Я думаю, про себе також, я думаю. Про себе також, але коли людина знає, що за ним стоять батьки, діти, брати, сестри, близькі, рідні, хто б з вами не був, і якщо ми не навчимося їх любити, причому дуже швидко, то нам буде важко. Угу. Да, ну, тобто, знову ж таки, головне – це те, що ви сказали, це безвідповідальність, да, недотримання елементарних правил гігієни. Тим не менше, от я хотів би трохи так зупинитись на цих цифрах, які ми бачимо, це, якщо ми говоримо по області, це вже в деякі дні майже до 2000 доходить заражених, да, у нас область, кількість населення близько 3 мільйонів. Якщо ми говоримо про місто, да, от близько 500-400 в день про місто Дніпро. У зв'язку із цим, із таким швидким поширенням цієї хвороби, з вашої точки зору, ви сказали, що ми в помаранчевій зоні, да, це між червоною та жовтою, чи потрібно переводити область, всю, можливо, окремі райони, окремі міста, саме у червону зону із тими обмеженнями, які там передбачені жорсткими? Ну, мабуть, так, для того, щоб про те, що я вже говорила, навчитися зупинитися і подумати про своє здоров'я і здоров'я своїх близьких. Ну, хочу сказати, що на сьогодні у нас досить високий рівень, мабуть, у половини регіонів нашої області. Так, туди попадають і великі міста, і Дніпро, і Кривий Ріг, і Кам'янське. Тому ми повинні зробити все. А по цифрам, наша область, вона сама найбільша область по чисельності, тому і цифри, вони теж вражають. Та ми не повинні, як це, розслаблятися, ми не повинні думати, що щось станеться без нас, і повинні дбати про себе. Ну, і от, щоб я саме заакцентувати хотів на цьому увагу, да, от ваша точка зору, як голови облздрави, як у нас кажуть, да, зазвичай, от ви вважаєте необхідним переведення області в червону зону? Тобто, з точки зору саме як людини, яка відповідає за медицину? Ми повинні розірвати це коло. На сьогодні нашої свідомості я вбачаю недостатньо, тому, мабуть, ми швидко до цього і йдемо. Угу. Так, до червоної зони. Так, да, до червоної зони. Угу. Тобто, я отак задаю з різних боків, я просто так, хочу... Так, так потрібно так, переводити потрібно, у червону так. зону. Так, тоді давайте перейдемо до основної теми нашої розмови. Власне, це вакцинація. От вона у нас у державі почалася в лютому, в області також в лютому місяці. Як визначається черговість тих, хто має під неї підпадати? Зрозуміло, у нас населення там поки давно перепис не проводився, вже майже 20 років точно сказати не можемо, але тим не менше, ну, вакцини станом на сьогодні явно не вистачає. Да? І хто в першу чергу, яка це черга, от як це відбувається? Є дорожня карта, яка затверджена Міністерством охорони здоров'я. Ми не забуваємо, що система охорони здоров'я в реформі, тому більшість мешканців як України, так і Дніпропетровщини, вони уклали декларації з своїми сімейними лікарями. Тому є категорії, які критично потребують в першу чергу вакцинації. Ну, саме перші – це ті, хто рятують життя пацієнтів з COVID. Це медичні працівники, тобто це лікарі, це середній медичний персонал, це молодший медичний персонал, всі, хто обслуговують на госпітальних базах ковідних пацієнтів.
це інші працівники всіх закладів охорони здоров'я, які здійснюють діяльність у нас на території області, будь це державні, це приватні чи комунальні заклади, вони мають в першу чергу на вакцинацію сьогодні. А також аптечні заклади, ФОПи, які здійснюють теж медичну право, вони теж відносяться. Військовослужбовці, які в зоні ООС нас захищають, і молоді хлопці, які теж турбуються, як і наші лікарі, при тому, щоб процвітала і жила наша Україна. Угу. Ну і це соціальні працівники, а також літні люди, яким старше 80 років. Ну от я, до речі, так постерігся новин, бачив, що почали вакцинувати і рятівників, тобто співробітників державних служб. Так, це критичні інфраструктури, це і Нацполіція, і рятувальники, абсолютно всі, хто стикається в першу чергу в тих приміщеннях, де масове скупчення людей, які нам важливі для того, щоб усі служби функціонували. Так, от я хотів би ще трошки так уточнити. Ви згадали про дорожню карту, що затвердив Кабмін. От що це за документ? Можливо, хтось не знає, да, з наших глядачів? Це наказом Міністерства охорони здоров'я затверджена дорожня карта, в якій чітко визначені етапи вакцинації відповідно до тих ризиків, які нам загрожує з цього, ну, ковід приходить хвороба, і ці люди, які в першу чергу з ним стикаються, і вони визначені поетапна вакцинація. Він оприлюднений як на сайті Міністерства охорони здоров'я, так і є окремий такий ресурс інформаційний Кабінету міністрів, сайт covid19.gov.ua, на якому також розміщені коротко всі ті етапи, про які я говорю. Так, ну, я думаю, багатьох з наших глядачів є інтернет, так, хто захоче, може подивитись, або тих, хто там старенькі люди, показати там їх сусіди, чи близькі, чи родичі, хтось може показати, як це все буде відбуватися. Вікторія Вікторівна, а от якщо говорити так більш конкретно по цифрах, да, от зараз, коли ми говоримо, це середина квітня, да, почалась вакцинація, ну, 2 місяці плюс-мінус тому, да, чи багато вже людей, ну, можливо, в першу чергу з тих категорій, про які ви сказали, вже вакцинувалися, вже мають певний захист від цієї хвороби? Говорити про певний захист ще зарано. Отримали ми 37,5 тисяч доз вакцин. Вакцина – це AstraZeneca Covishield. Вакцинуємо ми, це перша індійська доза. Індійська вакцина, про яку так, це говорять. Індійська вакцина. Вакциновано на сьогодні вже більше 32 тисяч. Ми займаємо друге місце по вакцинації в Україні після міста Києва. З одного боку, це велика цифра, да? А з іншого я хочу сказати, що це всього 1%. Лише чуть більше, да, 1% дорослого населення старше 18 років. Тому ми повинні якось більш свідомо до цього відноситися. І я кожного дня стикаюся з тим, що ми зараз от перший-другий етап здійснюємо вакцинацію, а дуже багато звертається для того, щоб провести вакцинацію на більш пізніх етапах. Угу. Найбільше, що мається на увазі? Ну, це звичайні люди. От я, наприклад, як виконуючий директора, я не підпадаю ні під другий, ні під третій етап, ні під перший етап. І тому на сьогодні я хотіла, але я не маю права. Угу. А от знову ж таки, ви б хотіли, не маєте права, я б теж, мабуть, хотів, так? Не знаю, я, чесно кажучи, ще навіть не ставав чергу. Так, зізнаюся. А от ця вакцина, яка вже є, да, от, скажімо, якщо ми говоримо про індійську, да, от, ну, там була інформація, що є домовленість про закупівлю 10 мільйонів доз вакцини Pfizer, оприлюднено декілька днів тому на сайті Офісу Президента. Подивимося, що там буде. Да, от, за яким принципом ця вакцина розподіляється, ви сказали, на першому місці Київ, на дорогому Дніпропетровська область, за темпами вакцинації. За яким принципом вакцина розподіляється між регіонами? Ну, як я вже говорила, є 5 етапів по вакцинації. Ми визначаємо ті цільові групи, які підпадають під ці етапи. І ми подаємо тих, хто є за цими цільовими групами, а також ті, хто попередньо висловив бажання. І вже на рівні держави розподіляється відповідно до цих цільових груп вакцина на території.
Так, і стосовно, знову ж таки, стосовно цифр, я хотів би уточнити. Ви сказали, що отримали ми 37 тисяч доз вакцин. Так, 37,5 тисяч доз вакцин. Міністерством охорони здоров'я було доручено передати 2 тисячі нашим колегам із Херсону, тому що вони, мабуть, заказали замало. Ми не можемо залишити своїх колег, скажімо так, без вакцини, тому ми поділилися. На сьогодні у нас залишилось трошки більше 3 тисяч. Я думаю, от я про це якраз хотів запитати, тому що 32 тисячі людей вакцинували, да? Так. У нас 37,5 мінус 2, це 35,5, залишається 3,5 відповідно. Майже 3,5. Да? А що далі? Тобто вже фізично її не буде, цієї вакцини, оскільки ми знаємо, скажімо, стосовно саме індійської вакцини AstraZeneca Covishield, да, яку ви сказали, що там в Індії сплеск захворюваності, да, що її обмежують у своєму постачанні. От коли вакцинується ще 3,5 тисячі людей, що далі? От як тут бути? На сьогодні Covishield – це є векторна вакцина. Період між першою і другою вакцинацією складає 3 місяці. Міністерством охорони здоров'я доведено, що буде вакцина. Вакцина, якою ми зараз вакцинували, це векторна вакцина. І за рекомендаціями ВОЗ, як тільки надійде векторна вакцина, вона надійде відповідно до того періоду, коли нам необхідно буде вже розпочати щепити другий раз. Хочу сказати, що ця вакцина, яка у нас зараз, це ми щепили тільки перший раз. У нас немає в області людей, я думаю, що ви бачите із засобів масової інформації, що в деяких областях є люди, які повернулися з-за кордону і вже отримали тут в Україні другу дозу Covishield-а. І тому прийде ще додаткова вакцина, це квітень і травень, і ми будемо щепити відповідно до графіку. Та хочу сказати, що у нас іще одна новина. Поки я йшла до вас на ефір, ми вже отримали ще одну вакцину. Це китайська вакцина CoronaVac, 11 560 доз, яка буде для маломобільних груп населення, для їх доглядальників, а також для освітян, що будуть проводити участь у ЗНО. Так, от ви також перехопили наступне питання. Да? Я хотів у вас уточнити, да? Хто, власне, є основним постачальником вакцини. Чи вірно я розумію, що на сьогодні це Індія, це Китай, да? Про американську вакцину поки що говорити зарано? Окрім... До України ще не надходило, як тільки ми отримуємо документи від МОЗа про розподіл, в якому зазначаються всі дані, ми обов'язково засоби масової інформації сповіщаємо про це. Так, і уточнити хотів би також ви таку цікаву новину. Фактично, це інсайт стосовно китайської вакцини 11 тисяч доз, про які ви сказали. Це от зараз прямо її вже поставили до Дніпропетровської області? Так, вона вже в Дніпропетровській області. Так, ми зараз займаємося тим, що розподіляємо її між мобільними бригадами, які будуть здійснювати виїзди на дім до тих маломобільних груп населення. І я сподіваюся, що вже з завтрашнього дня вони отримують і поїдуть щепити людей. Так, і ще таке питання. От 30 з лишком тисяч людей у нас вакцинувалось. А от, ну, зрозуміло, да? Департамент – це все-таки, скажімо так, можливо, в першу чергу, це чиновничий апарат. Да? Так. Відповідно, ви ведете певну статистику і таке інше. От чи за тією інформацією статистичною, якою ви маєте, чи були негативні реакції на вакцину, можливо, навіть летальні випадки от у нас в області? Ну, ті випадки, які ми фіксуємо, більшість із них – це несерйозні випадки, це підвищення температури, це якісь місцеві реакції на місці здійснення щеплення. На минулому тижні у нас був один випадок – це анафілактичний шок, але бригада своєчасно надала допомогу, і з людини все гаразд. На сьогодні всі випадки, які трапляються, ми передаємо до Державного експертного центру Міністерства охорони здоров'я. І вже після всіх тих проведених процедур розслідувань регіональними комісіями вони здійснюють свої висновки –
Тобто спричинило це чи не спричинило вакцинування? Так, і я хотів уточнити і для наших глядачів, і для себе особисто, як такий не зовсім, можливо, свідомий громадянин, да, який ще не став в чергу. От як стати, власне, в чергу на вакцинацію? Тобто сама процедура, сама схема. Тобто мені йти до сімейного лікаря, чи як це відбувається у нас? Можна, є декілька варіантів. Це і є гаряча лінія МОЗ, це є портал «Дія», це є мобільний додаток «Дія». Також можна записатися через свого сімейного лікаря. І у нас на сайті Департаменту охорони здоров'я є усі пункти щеплення. Можна взяти звідти телефона. Ми періодично обзванюємо, щоб ці телефони були актуальні, і теж записатись на вакцинацію. Угу. І от, добре, я там пішов до сімейного лікаря, записався, чи подзвонив, чи там через Дію це все зробив. Да? А от якщо, ну, у мене виникає відповідно наступне питання, да? А скільки мені чекати? Того, ну от я, скажімо, не з категорії, да, критичної інфраструктури, хоча працівники радіозв'язку, коли ми пам'ятаємо рік назад, були у нас спецпропуски і таке інше, відносились, да, але тим не менше, ну, ми не так багато контактуємо там з безпосередньо хворими, да, як це роблять ті ж медики, ті ж рятівники, ті ж поліцейські і таке інше. От чи можу я для себе розуміти, коли я зможу отримати цю дозу вакцини? Я хочу сказати, що все це залежить від тих поставок, які здійснюються в Україні, але перед нами поставлена задача, що зараз в найближчі 3 місяці буде активно поступати вакцина до України. І я думаю, що з червня цей список буде значно розширено і не так уже довго нам чекати для того, щоб наш сімейний лікар чи відповідальний, та де ви записалися, запросив вас на вакцинацію. Да, ну, тобто, ну, ви вважаєте, що, я так розумію, що буде у нас не лише індійська, да, для тих, хто перший раз вакцинувався. Я думаю, що буде китайська, вибір у нас вакцин, але я думаю, що МОЗом будуть відповідно там виписані якісь пріоритети до цієї вакцини, тому що, ну, ви бачите, що в усьому світі не так багато і стоїть черга для тим, щоб вакцинуватися. Та на сьогоднішній день уряду вдається і відповідно до тих заяв, які доведено до нас і поставлено завдання, що вже з червня ми будемо працювати в досить такому активному режимі щодо вакцинації. Я хотів ще уточнити стосовно пунктів вакцинації. От ми бачимо, скажімо, таку ситуацію, це є по місту Дніпру і по Дніпропетровській області. У нас іде така своєрідна оптимізація закладів охорони здоров'я, скажімо, от навіть там десь місяць тому збиралася окрема сесія облради по одному питанню, це об'єднання всіх топ-диспансерів в області в одну структуру. Тобто, от деякі лікарні, які, до яких всі звикли ходити, там міняють свої номери, адміністрацію, тобто, можливо, ще не всі розібралися, да, от, в тому процесі, який відбувається. Тобто, от я став у чергу, підійшла моя черга вакцинуватися. Да. Які пункти у нас діють в області, у місті, де безпосередньо проводять вакцинацію? На сьогодні в нас вже навчено і можуть вакцинувати 207 стаціонарних пунктів щеплення. Вакцинація здійснюється 2 способами. Це мобільні бригади, які виїжджають, ну, як я вже говорила, до маломобільних будуть виїжджати, а також в організовані колективи, те, що ви сказали, наприклад, про лікарні, там, в якісь військові частини. Якщо це організовані колективи, то мобільна бригада виїжджає з вакциною, вона здійснює щеплення. А стаціонарні пункти щеплення, вони всі знаходяться на сайті департаменту, їх можна подивитися як за адресою, так і телефонами. Вони оприлюднені також і на дашбордах Міністерства охорони здоров'я, можна зайти і відповідно до свого населеного пункту вибрати найближчий пункт щеплення. До речі, от хотів уточнити, а це взагалі доведеться мені щось заплатити, якісь кошти, чи у нас безкоштовно? Ні, вся вакцинація, вона є безкоштовною, тому якщо є такі випадки, я б хотіла перша про них знати. Я проти того, щоб цим маніпулювали. Немає ніяких у нас підстав. На сьогоднішній день держава
повному обсязі забезпечує безкоштовно вакцинацію ті категорії, про які ми говорили. Так, тобто, скажімо, якщо до мене приїжджає мобільна бригада, да, ну все можливо, просто ну, людина, коли приїжджають медики, ну всі, я думаю, знають, так трохи в шоковому стані, навіть якщо людина здорова, да, приїжджає, говорить, там, дайте мені 200 гривень, чи 2000 гривень, чи там, не знаю, треба дзвонити, я не знаю, на якісь гарячі лінії в поліцію, тобто треба якось на це реагувати. От. Є гаряча лінія Департаменту охорони здоров'я, вона працює в цілодобовому режимі. І ми, ну, навіть я не знаю, що повинно бути у спонукати до таких дій, про які ви говорите. Вакцинація безкоштовна. Ну, я можу навіть зі свого досвіду знати, сказати, у студентські роки зі мною була така ситуація, коли у нас весь курс викликали, щоб зробити нам щеплення, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю від чого. Ми просто заходили, нам казали, підпишіть тут і йдіть, да? Тобто вакцину просто забирали. Була така ситуація, особисто в моїй біографії, сподіваюся, що таких випадків, якщо у нас і будуть, їх буде мінімум. От хотів вже, у нас наша розмова підходить до логічного такого завершення. Є категорія таких людей, яких ми звикли називати антивакцинаторами. Да? От ваше особисте ставлення до них? Ну, звичайно, є. Навіть ми не будемо там щось говорити в оправдання цього. Але я навіть не можу сьогодні сказати, що спонукає цих людей так думати. От ви говорили там, що ви в студентські роки. А я пам'ятаю зовсім інше, коли в 98-му році всіх нас щеплювали в місті від дифтерії. Ну, так сталося, що ми з сім'єю з гуртожитку переїхали жити до квартири вже після навчання. То перше щеплення від дифтерії ми отримували в гуртожитку, а вже наступні щеплення, ті, які повинні бути до нас додому, прийшла медсестра і вона здійснила це щеплення. І це для мене такий виклик. У мене в сім'ї такого немає. Мене навчали так батьки, я навчаю своїх дітей, тому що ризик, який є від хвороби, він набагато вищий, чим вакцинації і так далі. Тому про якісь там думки щодо антивакцинаторів – це їхній вибір, це їхнє життя, їхній вибір. І я думаю, що коли вони на це подивляться з іншої сторони, то вони передумають і здійснять правильний вибір щодо свого здоров'я і життя. Ну і останнє вже питання на сьогодні, у нас одна хвилина лишається. А якщо людина особисто відмовляється від того, щоб прийняти вакцину, зокрема медик, що в такому випадку? Вона має право на це? Так, вона має право на це, але ми не говоримо про тих, хто відмовляється. Ми в першу чергу говоримо про тих, хто за вакцинацію, за доказову медицину. І з того переліку, про який я говорила, майже 15 тисяч – це медики, які вакцинувалися. Вікторія Вікторівна, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Вікторією Кулик. На все добре.